Ну що ж, дорогі друзі, ми повертаємося до студії, і, як то кажуть, і тут, і там показують. Наші гості вже є в студії, ми готові їх представити. Це Володимир та Катерина Немири, художники, які звітали до нашого Миколаєва зі Львова. Вітаємо вас, дякуємо, що сьогодні вітаємо з нами. Вітаємо в нашій студії. Дякую. Отож, від зустрічі з вами, пані Катерина, пройшло, майже рік пройшов. Я думаю, що багато чого створено вашим подружжям, тим паче, що ви такі творчі особистості, займаєтеся не тільки літературою, але і живописом, і скульптурою. Всі про ці попередні таланти ми говорили, сьогодні про живопис хотілося поспілкуватися. Завітали ви до нашого міста для того, щоб презентувати ваші роботи, вже художні роботи. Отож, що за виставка? Розкажіть про неї більш детально. Тим паче, що ми віднайшли деякі репродукції, у нас тут вже є деяких картин. А виставка називається «Гармонія кольору». Ми хочемо, щоб вона була такою контактною. Виставка є в виставочному залі Могилянки, і це для нас, знаєте, дуже важливо, тому що це виставка розрахована на молодь. Так сталося, що ми весь час експериментуємо в своїх творчих роботах. Ну, два художники в одній хаті – це мусить бути. Тому я займаюся скульптурою, чоловік – живописом. І, власне, показ молоді наших робіт є дуже для нас важливий. Тому що роботи все-таки, я би сказала, своєрідні. І тому розраховані на молоду аудиторію. Цікава техніка, я так розумію, техніка виконання – це акрил, так? Використовуєте? Так, акрил. Хотілося б у вас запитати, тому що одне з інтерв'ю я прочитав, і відповідно, ось ми зараз бачимо, і наші глядачі також бачать деякі роботи, це скульптури пішли. Стосовно однієї із робіт, ось саме цієї, ви сказали, що Якір – це ваша дружина. Я так розумію, що це не тільки по життю, але і в культурі також вона для вас є якором. Так, і в культурі, і в мистецтві, і по життю, тому що її ставлення до мистецтва дуже серйозне. А я колись був молодий, то я не дуже так серйозно ставився, бо думав, що завжди встигну ще. І от тепер, коли мені вже трошечки вік підійшов, я відчуваю, як я не встигаю. Але не будемо про те, будемо про цікаве, будемо про живопис говорити. Я привіз зараз до вашого чудового міста свої роботи. Поділитися своїм я, поділитися своїм почуттям, баченням світу. Я малюю енергію предмету, я малюю енергію того, що я бачу, але впливає на моє мистецтво стан мого настрою, стан моєї душі. От сьогодні побачив онуків, радість. Побачив по телебаченню героїв, поранених, звістки недобрі, зовсім інший настрій. І оцей настрій я тепер передаю кольором, лінією, плямою стану своєї душі. То вже в мене така абстрактна робота, то вже не є конкретний предмет, а от так як музика. Передаю те, що мені зараз на душі, то я і передаю на полотно. Ну і завжди вражають роботи, тому що раніше був знайомий з іншими вашими роботами, зараз бачу нові вже. А подобається те, що кожен глядач може для себе знайти якийсь свій образ і також відчути щось своє. А якраз ці кольори, лінії, плями, як ви кажете, вони передають і створюють свої якісь образи. Пані Катерина, ваш чоловік поділився, звідки він бере натхнення, а що ви вкладаєте в свої роботи? Я весь час хочу зробити так, щоб глядач, який приходить і контактує з моїми роботами, розумів, що художній образ – це далеко не просто. Ну, звичайна людина говорить «вечоріє», сонце заходить. А художник говорить, коливалося флейтами там, де сонце зайшло. Ось ота різниця між простим висловом, а художнім образом, вона заставляє художника шукати виразу, шукати пластики. Мені в скульптурі, власне, це подобається. Хоч останнім часом я займаюся каменем, металом, але також працюю далі в літературі, але от шукання образу – це, мабуть, є найголовніше. А деякі роботи ви або ж не називаєте, або ж називаєте просто їх іще незавершеними. Чому саме так? Хотілося теж дізнатися. Тому що
коли глядач дивиться на мою роботу, він продовжує мою думку, але вже в своєму розумінні, в своєму образі. От підходить один, дивиться, і він то, що я йому передав, і він доповнює своє бачення, свої почуття. І от тоді, я вважаю, робота завершена. Потім приходить другий глядач, і він інакше дивиться. І завершує вже по-своєму. По-своєму. І так, скільки дивляться, так вони і завершують. Тому, що... тому я так називаю, що вони не завершені. Я так розумію, що і назвою також не обмежуєте глядача, для того, щоб він ні до чого не прив'язувався. Так. Так, але вчора ми робили експозиції, готували, і було дуже цікаво дивитися, тому що приходили викладачі Могилянки, і їм цікаво було, що ж, яка ж буде виставка, і було цікаво дивитися, як вони оглядають роботи. Було видно, що вони відходили, вони дивились під іншим кутом, вони розглядали лінії. І це для автора дуже важливо, коли ти бачиш відгук людини, якій адресована ця робота. І важливо, і приємно. Так. Перші миколаївські глядачі вже вчора могли ознайомитися з вашою виставкою. А ось наші сьогоднішні телеглядачі, коли можуть прийти і подивитися на ваші роботи? Ну, виставка ми плануємо разом з керівництвом Могилянки, що виставка буде місяць. Але ми хочемо, щоб запрошуємо всіх на відкриття сьогодні о 15-й годині. Ну і 18-19 ми будемо там, якщо в когось виникне якісь бажання побачити нас, поспілкуватися, ласкаво просимо. Тож 18-19 є можливість поспілкуватися вже з людьми, які створювали те, над чим ми дивимося під різними кутами. Хотілося б дізнатися ще про ваші плани, тому що знаємо, що насичений у вас графік. Ще буквально декілька днів львівські видання писали про те, що ви тільки збираєтесь в дорогу, сьогодні ви вже в Миколаєві, а завтра вже вирушаєте іншими містами. Ну, якщо так, то я вам хочу сказати, що я щойно вернулася з Варшави, де ідеєю Міністерства освіти Польщі і України ми працюємо над програмою нової школи. Це було надзвичайно цікаво. Школа міняється, і я вірю в те, що вона зміниться і з меншими проблемами, ніж, наприклад, наша поліція. Ось, так що я думаю, що це буде дуже цікаво. Ну і виставки наші надалі в Києві, в Польщі. І нові творчі роботи. Тут важливо, коли виставка, побачити її, відійти, такий глядач, і почати наново. Ну що ж, ми бажаємо вам тільки натхнення. У вас, ми дізналися, що у вас широкий кругозір і широке бачення того, чим можна займатися. Хотілося б у вас дізнатися, чим іще, окрім живопису, захоплюєтеся. Ось таке те, що не лунало ніде, можливо, є якісь таємниці. От вдома щось любиться робити, якесь хобі іще, крім живопису. Ну, найбільше, безумовно, я люблю живописом займатися. А так, я люблю і дизайн. Ось так, навіть так. Я люблю інтер'єри, займатися інтер'єрами. Ну, одним словом можемо сказати, що, бачите, художники, вони є художники. Образ шукають завжди і в різних площинах створюють щось нове. Я бажаю вам тільки хорошого, щоб нічого вас не засмучувало. Завжди був вдячний глядач, який буде дивитися на ваші роботи. Тільки позитивне. Отримувати, так, і отримувати, звичайно, ще насолоду. В одному з інтерв'ю ви сказали, що вас засмучують глупота, скнарість і заздрість. Я бажаю, щоб у вас ніколи це не траплялося на життєвому шляху. Дякую. Дякую вам за те, що сьогодні завітали. Запрошуємо на виставку і вас. Без проблем, побачимося там 18-19. А сьогодні, дорогі телеглядачі, у вас є можливість о 15-й прийти і подивитися уже відкриття цієї виставки. Нагадуємо, що сьогодні у нас в гостях були Немира Володимир та Катерина Немира, наші гості зі Львова, які презентують свої роботи на виставці в Могилянці.